Позаволам зелененьке, позаволам зелененьке. І брала вдома льодрівненька. І брала вдома льодрівненька. І вона брала, і вибирала, вона брала, і вибирала. Мастрійко, сіно, куди макума? Я кричав, бача повністю. Ну, я ж закрила вже. Я сьогодні прокашляв. Та мастрійко, сіно, косе. Та мастрійко, сіно, косе. І то не криголос переносе. То не криголос переносе. Вийшла мати. Ти вийшла мати із кімнати і стала Василя питати. Стала Василя питати. Такі співки закрепляються. Позволь мати. Добрати. Ой. Позволь мати. Добрати. Позволь мати. Я на дівчатки, знаєш, Дуня, я ж браву співала, осіпла. Ну я старенька, бачиш. Не дозволю вдову брати, не дозволю вдову брати, вона вміє чарувати. Вона вміє чарувати. Чарувати. Дозволю вдову брати, вдова вміє чарувати.